Остання надія смілянських медиків, що депутати міськради таки зберуться і проголосують за виділення коштів їм на зарплату, наприкінці літа змінилася повним розчаруванням. Адже після того, як медпрацівників запевнили, що порозуміння знайдено і сесія відбудеться, на анонсоване засідання міськради 27 серпня прийшли лише 11 смілянських обранців. Ми не можемо до зарплати працювати від колектив, вибачте. П'ятий місяць. Росте коронавірус, почали помирати люди. Ми працюємо в таких умовах. Я їм теж бумеранг є. Теж він прийде. Не треба бумеранг поставити питання про грант. Анатолій Андрійович, він... Давайте ми пишемо і закриємо поліклініку, всього-навсього. Та все одно на сесії треба рішення прийняти. Ну то прийміть рішення, закриємо і все. Спочатку зберемо. Ну не можна. Як можна говорити тим людям, які приходять? Давайте скажемо тим людям, які не приходять. А як ми можемо працювати без зарплати? Люди сидять 4 місяці. Правильно, правильно. Щоб дороги робити. Я думаю, що ви живете, а мамі жити. У вас ідуть свої діти, а у нас наші. От тільки що сказала жіночка, для чого вам мер? Я відповідаю, що якраз стоїть запитання, що розкрасити ці кошти, розкидати на свої округи, і тоді ви прийдете, а в бюджеті коштів не буде. Послухайте мене, ви питання задали. Якщо б не було в бюджеті коштів, от тоді для чого нам мер дійсно це не голова і не хазяйка. А коли є кошти в бюджеті, для цього треба зібрати депутатів, для того, щоб вони перенаправили ці кошти. Та послухайте, ми один одного не чуємо. Що ж мені оцього, що в бюджеті є? А що мені, я ще раз вам кажу. І ще раз кажу, що там привезіть кошти далі. Кого привезти? Депутатів привезіть. Це ж ваша робота. Це не моя робота. Ви мене зібрали адмініструвати. А це моя робота. Я менеджер, розумієте, Керівники лікувальних закладів Сміли твердять, що нині через невиплату зарплати масово звільняються медпрацівники. Саме це може стати причиною закриття денного стаціонару, що працює в Смілянській міській поліклініці. Заручниками є і люди, що залишилися без пільгових медикаментів. Деякі пацієнти змушені щомісяця віднаходити до 2000 гривень, аби придбати життєво необхідні препарати. Колеги зараз от приїхали з колегії з обрядажа адміністрації, колеги управління охорони здоров'я. Стояли наші питання. Одним із питань стояло це по ковіду, тому що ріст по ковіду і розмова була така досить жорсткою про виконання всіх вимог і вимог до лікувальних закладів, вимог до бригад демобільних, які є у нас. От, і як можна заставляти ту медсестру їхати, це якщо немає нічого. Взагалі тяжко. Зараз людям йти на роботу і як керівнику вимагати якусь роботу, як люди приходять на роботу, їм нема за що їздити просто на роботу вже. Частина йдуть відпуска без зареження і за те, що вони це хочуть, а й за те, що їм просто нема за що їздити на роботу. От і все. Люди звільняються. І люди звільняються професіонали. Да, і зараз стояло питання, прийшов в п'ятницю, прийшли працівники денного стаціонару, яким користуються практично всі жителі міста, і вони прийшли, заявили, що в зв'язку з тим, що немає заробітної плати, вони будуть шукати собі інше місце роботи. Ну, денний стаціонар давайте закриємо. Ну і далі що? Закриємо ще яке відділення. Так не можна просто. І тим більше, що там ці кошти, але ж і наша програма, яку ми склали там для того, щоб отримати кошти від НСЗУ, вона треба, щоб потрібно, щоб була затверджена власником, а власник – міська рада. І до тих пір, поки не буде затверджено власником, ми не отримаємо кошти. А це так десь більше 300 тисяч в місяць додаткових коштів. Вони ж теж на дорозі не валяються, і це теж чия заробітна плата. Не можна тримати в заручниках медичних працівників. Я розумію, що у кожного своя політика, кожен відстоює свої інтереси. Але медицина – це не мені, не Наталії Володимирівні, не Валентині Михайлівні, а медицина – це для всіх жителів міста. І що говорити тим людям, які не отримують пільгових ліків, які купують ці пільгові ліки? Да, виділили там кошти на червень місяць, але вже кінчився липень, кінчається серпень, на носі вересень.
От, а в деяких там ті ліки, особливо там протисудомні, там більше 2000 в місяць, тільки на одні ліки, то як їм вижить? Ситуація патова. На сесію, яку міський голова призначив наступного дня, 28 серпня, прийшло ще менше депутатів. Міський голова взагалі не спустився до людей. Удар, як то кажуть, тримав діючий секретар ради Віктор Федоренко. Якщо є запитання до мене, будь ласка, я готов вислухати. Є питання до міського голови, він в себе в кабінеті, я думаю, теж розстроєний сидить. Не поїхав, ще раз кажу, в Черкаси на представлення, тому що хотів бути тут і хотів проголосувати за зарплати медикам. Я думаю, що переговори ведуться і будуть вестись. Значить, давайте на середу, на 3 години, орієнтировочно сесію, так же, як і тут. Тому що мені тоді казали одну 122, 123. Яку захотять депутати, хоч і одне питання, хоч пів питання, ми підемо на цю зустріч. Ну, поки що так. Дякую всім.